Робітники замінюють частину водогону біля села Гайгричинські. Зараз роблять мокрий колодязь, розповів виконроб Олександр Вальчук. Він потрібен, щоб спустити з труби воду. Ми робимо зараз врізки. Врізка – це ми вирізаємо кусок труби, вставляємо туди трійник, приварюємо його. І є два види колодязів на цій мережі, якщо по самих колодязях. Це вантузи. Це такий пристрій, який випускає і впускає повітря, коли спускають і впускають воду. В даному випадку цей колодязь – це є випуск. Випуск – це коли ми перекрили певну ділянку труби, відкриваємо засувку і вода збігає з труби в мокрий колодязь. Водогін, який зараз ремонтують, це сталева труба діаметром 800 міліметрів. Проклали його в 1974 році, розповідає начальниця водопровідно-каналізаційних мереж Тернопільводоканалу Ганна Загородна. Вся запірна арматура, вона вже вийшла з ладу. І тобто, щоб перекрити якусь ділянку водоводу, на якому стоїться пошкодження, нам треба було перекривати багато, і засувки не тримали. І тобто, в нас було багато затрат часу для ліквідації пошкодження. В зв'язку з тими роботами, що зараз робимо, тобто міняємо засувки на мережах, міняємо випуска, ставимо вантуза, то набагато скорочується, по-перше, і зменшується ділянка, яку ми перекриваємо, тобто, що справні засувки, а так само, що ускорює той процес роботи. А такий вигляд має нова конструкція. Це частина водогону біля села Плотича. У цьому колодязі засувки, які перекривають воду. Також вже відремонтували частину водогону на вулиці Морозенка в Тернополі. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.